Вітаю, в ефірі новини АТН, у студії Христина Сика. Коротко про головне. Ми прийшли з температурою на прийом до доктора. От. Ми стояли, звісно, дуже довго, а тут людей на коронавірус, це взагалі тьма. Люди з 5 утра займають черг. І всі на холоді стоять. Ситуація з розповсюдження коронавірусу у Харкові вкрай загрозлива. Лікарні заповнені, а лабораторії ледь справляються з навантаженням. В туалет ходимо в палати. Другі, ті, що лежать в палатах. Взагалі, говорю, больниця не приспособлена. Вірус закрався незаметно. У місті Куп'янськ на Харківщині для хворих COVID-19 катастрофічно бракує місць у лікарні. Чому це не завадило гучному гулянню на День міста? Як нам боротися? Перший двір ми не можемо відкривати. Є пожилі люди, є тачками, є інваліди заходять. Ми відкриваємо всі двері. Драться з ними, ну, водій не може. Він за дорогою має дивитися. Червона зона карантину. Поліція знову розпочала рейди у міському громадському транспорті. Скільки штрафів виписали та скільки простояли забиті під зав'язку тролейбусу. Тепер детальніше. Кількість інфікованих коронавірусом на Харківщині поступово наближається до 30 тисяч. І левова частка цих людей досі під медичним спостереженням. Продовжують боротися із недугою. Добова статистика не йде на спад. Минулої доби 595 нових випадків. Лабораторії намагаються впоратися із великою кількістю досліджень. Люди масово йдуть у поліклініки, аби пройти тест. Лікарні заповнені пацієнтами із COVID-19 – в обласній адміністрації говорять, відсоток тяжких хворих збільшується. У 6-й поліклініці, що на Ювілейному проспекті, хворих із коронавірусом та із підозрою приймають від самого ранку. Біля кабінетів черги люди стоять на вулиці, аби дотримуватися дистанції. Серед них харків'янин Костянтин Дьомін. Каже, привів на прийом свою маму, бо у неї є симптоми COVID-19. Ну, у нього воспалення легких, сюди направлені, одностороннє. Поэтому не знаю, посмотрим. Результат потом я буду, может быть. Мне, ну, мерили, врач прием был, мерили кислород. То есть сказали, все нормально, в норме, как бы, поэтому может и просто воспаление. Пацієнти говорять, навантаження на лікарів дуже велике, тому у черзі доводиться стояти не тільки хворими з COVID-19 та із підозрою, а й людям, які прийшли із іншими недугами. Усім відвідувачам поліклініки медики радять для профілактики пити вітаміни та противірусні препарати. Ми прийшли з температурою на прийом до доктора. От. Ми стояли, звісно, дуже довго, а тут людей на коронавірус, це взагалі тьма. Люди з 5 утра займають черг. І всі на холоді стоять. От можу що сказати, от цим пожалуватися. Взагалі, звісно, доктор умниця, приймає добре. За цією поліклінікою, що на Салтівці, закріплено 140 тисяч людей, розповідає головний лікар Ольга Дяків. Людей з підозрою на коронавірус, підтвердженим діагнозом та пневмоніями багато, стверджує вона. Якщо у нас в середньому по рентген-кабінету, ну, на протязі року, ну, коли не було епідемії, десь зверталось 500-600 пацієнтів, яких підтверджувалась пневмонія, то за вересень місяць 1482 пневмонії, які підтверджені. Це багато, це дуже багато. У медзакладі планують відкрити ще один кабінет для прийому коронавірусних пацієнтів та збільшити часи прийому. Усім людям роз'яснюють основні правила дотримання карантину та слідкують за їхнім лікуванням. Від початку пандемії, каже Ольга Дяків, інфікувалися також 11 співробітників поліклініки – медсестри, санітарки, лікарі. Захисний одяг та маски, наголошує головний лікар, змінюють щогодини. Для цього ми виділили спеціальний прийом. Намагаємося, щоб вони не ходили по поліклініки. Ну, таким образом скеровуємо напрямки ці. Ну, але не завжди це вдається. Тому, якщо ви десь бачили якісь пацієнтів, то вловити їх просто неможливо. Навіть без масок ходять.
Ну, це вже індивідуально намагаємося, щоб наші співробітники робили зауваження, не приймали таких пацієнтів, бо це ризик для співробітників. Співробітників багато похворіє. Тим часом лабораторії намагаються впоратися із великою кількістю тестів, а лікарні регіону продовжують безперервно приймати пацієнтів із коронавірусом. Із переповнених харківських лікарень хворих на ковід почали вести до районних медзакладів. В області вже створили понад 3 тисячі ліжкомісць, але медичні заклади все одно забиті вщент, говорять в обласній адміністрації. Найближчим часом планують розгорнути ще 600 ліжок додатково. Динаміка захворюваності не йде на спад. Відсоток тяжкохворих пацієнтів, яких виявляють на Харківщині, значно зріс, підкреслив голова ХОДА Олексій Кучер. Дивіться, єдине, що змінюється зараз, це кількість тяжкохворих. От ви бачите, там 500 захворілих. От з них тепер відсоток тяжкохворих значно більший. Ну, ось це факт. Якщо раніше ми констатували там 500-600, і це були там 70% це люди, які приносять доволі просто там хворобу в легкій формі, то зараз відсоток людей, які тяжко хворі, їх більше, значно більше. За словами Кучера, в області почали закупівлю концентраторів для кисневої підтримки вдома у хворих, яку надаватимуть спеціальні медичні бригади. Концентраторів планують придбати 400. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». Ліжками з хворими заставлені коридори лікарні. У Куп'янську катастрофічно бракує місць. Із проблемою зіткнулися вже не лише в обласному центрі, а й в невеликих райлікарнях. Кілька тижнів медперсонал доставляв нові ліжка в палати. А коли й там стало нікуди, почали класти пацієнтів із ковідом просто у коридорах, де немає елементарних умов і навіть освітлення. Аби отримати крапельницю, хворий вимушений підсвічувати для медсестри ліхтариком телефону. Ірина Колодка в інфекційному відділенні Куп'янської лікарні вже 5 днів. І всі 5 днів вона лежить на старому панцирному ліжку просто в коридорі 2-го поверху. Але навіть цього ще треба було домогтися. Спочатку ждали, поки поставлять кровать, врачі, медсестри, дівчатки самі встановлювали кровати в коридорах, щоб хоча б розмістити в коридорі пацієнта. Тому що палати всі забиті. Капельниця і кардіограма сьогодні в коридорі все робили. Ось як це виглядає. У темряві одна лампа на весь коридор. Ліжка під стінкою, ліжка під вікнами, у 2 ряди. Хтось з сусідів важко дихає, комусь погано. Усі процедури теж тут, у коридорі. В туалет ходимо в палати. Другим, ті, що лежать в палатах. А взагалі, говорю, лікарня не приспособлена. Вірус покрався незаметно. Марина та її чоловік Микола у цьому відділенні опинилися місяць тому. Вже тоді, кажуть, ліжок бракувало. У палати доставляли додаткові. Медперсонал робив, що міг. Условия, ну, грубо сказати, ніякі. Як це в 21 віці, елементарно навіть негде помитися. Палата була повністю в мухах. За договором із Національною службою здоров'я Куп'янська лікарня отримує 2 мільйони гривень. І цього, скаржиться очільник закладу, катастрофічно бракує. Ці гроші розраховані на 50 ліжок. Сьогодні в лікарні вже 120 пацієнтів. Заклад опорний для одразу 4 районів Харківщини. Цей поток пацієнтів почався на минулій неділі, в початку минулої неділі. До цього ми справлялися з тими койками, які у нас були. На сьогоднішній день, коли, як будто по щелчку пальця, увеличилось кількість хворих в рази, люди йдуть в стаціонар. Вони бояться знаходитися вдома. Нині у Куп'янській лікарні тривають ремонтні роботи. Переробляють господарчі приміщення під палати. Найближчими днями директор обіцяє відкрити зо 20 нових ліжок. Та чи вистачить цього із такою прогресією інфікування ковідом і чому не зробили цього раніше? У мешканців Куп'янська купа питань до посадовців. З нами лежав мер наш Говоров в 9-й палаті. Це вважається ВІП-палата. Тобто всю цю ситуацію, яка в даний момент сложилась в этом отделении, он видел. Виписували куп'янського мера з Мариною в один день. А наступного дня, розповідає, на центральній площі очільник міста, що мав би точно розуміти небезпечність вірусу, влаштував велике гуляння – День міста. Отмітили
размахом, с фейерверком, как положено. Во время пандемии лучше бы эти деньги пошли на улучшение состояния, потому что кровати панцирные еще со времен совдепа. Лежать на них просто невозможно. Ганна Іванова, агентство телевидения новости. Контроль дотримання карантину у транспорті. Патрульні зранку перевіряли кількість пасажирів у салонах міського громадського транспорту та масковий режим. А поки складали протоколи на одного водія тролейбусу, інші водії електромашин теж стояли і не виїжджали на маршрут. Солідарність чи невігластво – розбиралася моя колега Аліна Тюхай. Це автостанція на Героїв праці. 7 тролейбусів 47-го маршруту простоюють більше години через порушення одним з водіїв правил карантину. Олексій каже, патрульні виписують на нього протокол, бо віз у салоні стоячих пасажирів. Та переймається, нічого з цим зробити не може, адже люди й чути його не хочуть, коли робить їм зауваження. Просто пасажирам робиш замечання, на це ніхто не реагує, всі те ні в рамки не ставлять. Твоя работа рулить, вот и рули, а нам ехать надо, вот и все. Вообще непонятная ситуация. 2-3 человека стоящих, от этого никто не умрет. Да, люди стояли точно так же, как и везде. Ну а куда деться, если надо ехать? Пасажири чекають, коли транспорт все ж рушить. З півгодини очікувань і дехто не витримує. Починають кричати на патрульних і пасажири, і водії. И еще хуже, раз 100, понимаете? Ну там же все это такой же общественный транспорт. Почему они не идут туда? Почему не останавливают поезда? Почему не выписывают штрафы? Вот я сейчас ехала трамваем, полный, забитый, и вот так люди притык стояли. И ничего. А дети сами? А дети дома сидят сейчас, внуки. Бабушка пришла скупиться на базар, а теперь внуки сидят одни дома. А доехать нечем. Как нам бороться? Первую дверь мы не можем открывать. Есть пожилые люди, есть с тачками, есть инвалиды заходят. Мы открываем все двери. Драться с ними, но водитель не может. Он за дорогой должен смотреть. Патрульні тим часом запевняють, інших тролейбусів вони жодним чином не затримують. Вони можуть їхати собі. Чи можете ви відпускати транспорт і складати протокол, чи має стояти транспорт? Як можна так писати? Ну, водій та транспорт має бути на місці для складання адміністративного протоколу. Але це ніяк не заважає іншим тролейбусам проїжджати. Це позиція... Можна опустити рога і їхати? А вже ж, це позиція руководства непосредственно транспортного АТП. Тепер Олексію загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. В той час, коли зарплатня водія – 8-9 тисяч, каже чоловік. А це вже парк Перемоги. На центральній алеї гають час школярі, адже від сьогодні їх відправили на канікули. Мати шестикласника Анна каже, не хотіла б, аби діти повернулися до дистанційного навчання. Він має вчитися, а вдома ті програми, що є, я не вважаю їх ефективними. Я бачу, що він відстає по програмі тепер. Есть свои плюсы, есть минусы. Например, я уже могу вставать немного позже и могу высыпаться спокойно. После каникул еще неизвестно. Мы будем обучаться по дистанционному обучению, либо будем идти в школу. І хоча, незважаючи на те, що місто перейшло до червоної зони епіднебезпеки і влада не ввела надто жорстких обмежень, приміром, не зупинила транспорт, харків'яни все одно, кажуть, від обмежень втомилися. Як би вже устали від карантину. То есть постоянно обмеживание с весны, на самом деле уже, я думаю, все подустали. А тим часом у міськраді на своїй офіційній сторінці похизувалися тим, що провели студентський бал-маскарад 16 жовтня. Привітав учасників особисто віце-мер Ігор Терехов. Та от поліція вбачає, що захід пройшов з порушенням вимог карантину, тож відкрила кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачає позбавлення волі строком до 3 років. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Там чергувало 2 відділення і 10 чоловік особового складу. Вони чергували, починаючи з 14 години до 15 години включно. Вони знаходились практично не так далеко від проведення цих робіт. У Харкові підірвали частину елеватору поблизу Південного вокзалу. Коли демонтують те, що залишилось, та що з'явиться на місці зерносховища. За минулі вихідні патрульні поліцейські працювали 1155 викликів на безпосередньо 102, виїхали на 45
дорожньо-транспортні пригоди, з яких 8 з травмованими. Таранили паркани та опинялися в ямі з купою каміння. Які ще порушення правил дорожнього руху за минулі вихідні виявили патрульні? Все, що стосується жорстокості до тварин. По багатьох кодексах, це перше за все кримінальний, 292 стаття, це кодекс адміністративних правопорушень, цивільний кодекс України. У Харкові власники чотирилапих скаржаться, що невідомі розкидають отруту біля житлових будинків. Люди планують писати заяву до поліції. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. До місцевих виборів залишився тиждень. За словами політологів, боротьба за мерське крісло Харкова обіцяє бути гарячою. Та от основний кандидат, чинний очільник міста Геннадій Кернес, вже більше місяця на лікарняному. Щодо його реального стану здоров'я, офіційно мало що відомо. Втім, це все одно не позбавляє його лідерства. Та от хто може скласти йому гідну конкуренцію на виборах? За результатом соцопитувань у Харкові швидше за все буде другий тур мерських виборів. Геннадій Кернес, який вже більше місяця перебуває на лікуванні у Німеччині, поки лідирує у передвиборчих перегонах. Гідну конкуренцію йому може скласти Олександр Фельдман. Це чоловік, який в Харкові має практично 100% коефіцієнт узнаваємості. Тобто він всю життя живе, працює тут, всі знають. Да, его там экопарк, знаю, центр АВЕК, культурный центр. То есть это человек, который имеет авторитет, уважение харьковчан, как человек, который что-то делал для города. За Кернеса готові проголосувати більше 44% виборців, а за Фельдмана – 32%. Решта набирає менше 10%. Кернес для нашего города сделал действительно очень много. Но на данный момент непонятно, что с его здоровьем. И непонятно, что будет с ним дальше, с нашим городом также. До того ж, кажуть політологи, на питання, хто стане наступним мером після Кернеса, більшість опитаних обрали Олександра Фельдмана. На другому місці – перший заступник діючого міського голови Ігор Терехов. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. У Харкові прогримів вибух. Таким чином демонтували будівлю елеватору на Південному вокзалі. Втім, будівля все одно встояла. Чи вдалося її все ж розібрати та коли зерносховище планують демонтувати повністю, розкаже Аліна Тюхай. Вибух пролунав близько 14-ї години. Це запланований демонтаж частини елеватору поблизу Південного вокзалу. Зерносховище пустувало кілька десятків років і за цей час встигло стати такою собі місцевою пам'яткою. Особливо полюбляли покинутий елеватор екстремали, які робили селфі на висоті. Аби забезпечити порядок і безпеку під час демонтажу, на місці чергували рятувальники та патрульні поліцейські. Там чергувало два відділення. І 10 чоловік особового складу. Вони чергували, починаючи з 14-ї години до 15-ї години включно. Вони знаходились практично не так далеко від проведення цих робіт. Правоохоронці перекрили частину вулиці Євгена Котляра між Чоботарською та Великою Панасівською. Загалом проїжджа частина була перекрита з метою забезпечення безпеки учасників дорожнього руху та відведення громадян від місця демонтажу будівлі шляхом її підриву. Дорога була перекрита з 14 по 15 годину. Подивитися на підрив будівлі зібралося з тисячу містян. Щойно пилюка вляглася, стало видно. Зерносховище зруйнувалося частково. Каркас будівлі потім поступово розібрали за допомогою спецтехніки. За словами представника компанії-забудовника, так і було заплановано. Так, звісно, так було заплановано, тому що більшого кількості заряду ми боялися, що може пострадати окружаюче сооруження. До кінця року планується повністю демонтаж елеватора і до 10 декабря планується демонтаж вот этого здания, которое рушили, там лазят постоянно.
Олександр Чернов розповів, що підривом елеватора займався підрядник. Інші його будівлі, швидше за все, будуть демонтувати таким же чином. В майбутньому на цьому місці з'являться 3 16-поверхівки. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Їдуть на червоний та перевищують дозволену швидкість. За минулі вихідні патрульні поліцейські склали майже 1000 протоколів за порушення правил дорожнього руху. Не врахував дорожньої ситуації та влетів в яму з купою каміння. Аварія трапилась сьогодні близько 4-ї години ранку на вулиці Богдана Хмельницького. За попередньою інформацією, водій вазівки був недостатньо уважний та здійснив наїзд на металеву огорожу. Постраждалих у цій ДТП немає, а от на водія патрульні склали адмінпротокол. Майже аналогічна ситуація сталася у суботу вранці на проспекті Науки. Водій автомобіля Mitsubishi теж був недостатньо уважним, зіткнувся з маз та протаранив паркан. На нього теж було складено адмінматеріал. Основні причини ДТП, що мали місце минулими вихідними, кажуть в управлінні патрульної поліції, це недотримання безпечної швидкості руху, безпечної дистанції та інтервалу. Також водії часто нехтують правилами проїзду перехресть та їдуть на червоний сигнал світлофора. Так, за дві доби з 17 по 18 жовтня патрульні поліцейські склали 916 адмінпостанов за порушення правил дорожнього руху, говорить речник харківських патрульних Дмитро Гайдук. За минулі вихідні патрульні поліцейські працювали 1155 викликів на безпосередньо 102, виїхали на 45 дорожньо-транспортних пригод, з яких 8 з травмованими. Склали 35 адмінпротоколів за керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Надалі зібрані матеріали щодо ДТП будуть передані до суду. Христина Осика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Як звичайна прогулянка з домашнім улюбленцем перетворилась на трагедію. Власниця той-тер'єра скаржиться на невідомих, які розсипають отруту біля житлових будинків. Після однієї з прогулянок її собаці раптово стало зле, а потім він помер. Чи має хтось за це відповісти, з'ясують правоохоронці. Рита до недавнього часу була щасливою власницею тер'єра, якого лагідно звала Мишком. Жінка й досі не може повірити, що звичайна прогулянка могла стати фатальною для її улюбленця. Ну, за своєю мішкою я їздила в Київ, ми вибирали по фотографії, ми чекали його місяць, коли він тільки народився. Привезли в таким комочком, дуже багато часу місті проводили. Виставки, прогулки, стільки радості, емоцій дарив мені, мамі, моєму дитинку. Все було як завжди. Вона з Міхою та ще одним песиком Прошою вийшли на прогулянку. Ходили за звичним маршрутом – біля будинку та на майданчику для вигулу собак. Під час прогулянки все було добре. Тваринки, як завжди, бігали та гралися, але після повернення додому їм стало зле. Господарі одразу викликали ветлікаря, який після огляду повідомив – собаки отруїлися. Жінка припускає, що отрута, скоріш за все, була у траві, а собаки випадково її знайшли. Хто її розкидав – невідомо. Але сусіди бачили, що незадовго до трагедії біля будинку ходили невідомі люди та щось видивлялися. За життя собак боролись до останнього, але з кожним днем їхній стан погіршувався. Собаки не їли, не пили нічого самостійно. Вони були постійно на уколах, на капельницях. По 13 годин в сутки собаки лежали під капельницями, ну, робили все, що могли. Одного не стало 10 днів назад, второго прийшлося позавчора усипити, тому що він втратив зріння і слух. Зараз Рита планує звернутися до поліції та написати заяву, адже вона зізнається, що після всіх подій почала хвилюватися за дітей, які граються біля будинку. Страшніше всього, що і діти вже тут гуляють. Ну, мій особистий дитина, я мама, тут грає в м'яч, з тими ж собаками я грав. Вони ж теж беруть все з землі, вони там якусь травку збирають, якісь там палочки збирають, тягнуть руки в рот маленькі діти. Голова зоозахисної організації «Разом» розповідає, що у місті періодично розкидують отрута біля будинків та знищують безпритульних тварин. Але через такі дії в зоні ризику опиняються і домашні улюбленці. А ось людині, яка труїть хвостатих, може загрожувати кримінальна відповідальність та позбавлення волі до 3 років. Все, що стосується жорстокості до тварин, по багатьох кодексах, це перше за все кримінальний, 292 стаття, це кодекс адміністративних правопорушень, цивільний кодекс України, вони всі мають статті, по яких притягуються до відповідальності ті, хто роблять злочин проти тварин. Олена наголошує, що в подібній ситуації тварину врятувати можна, але важливо вчасно їй надати допомогу.
Олена Клименко, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости». Сухо та тепло. На цьому тижні в Україну несподівано повернеться тепло. За даними гідрометцентру, подекуди стовпчики термометра піднімуться до плюс 22 градусів тепла. Початок третього тижня жовтня на Харківщині буде доволі прохолодним. Потепліше лише ближче до вихідних. У вівторок, 20 жовтня, вночі та вранці синоптики прогнозують туман. Вдень 8-13 тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до нуля. У середу без істотних опадів, вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла. Вночі очікуються перші заморозки до мінус 1. 22 жовтня у четвер вдень 12-17 градусів тепла, вночі 5-10. У п'ятницю стовпчик термометра підніметься до 18 градусів тепла, вночі опуститься до 5. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення.